Україна – більше 600 тисяч квадратних кілометрів площі. Для порівняння – це приблизно 2 Італії, 3 Білорусі чи 6 Угорщин. Понад 70% нашої території, а це 43 мільйони гектарів – землі сільськогосподарського призначення. На них припадає третина усього світового чорнозему. Продати чи змінити її цільове призначення не можна. Відповідний мораторій Верховна Рада запровадила ще у 2001-му. Відтоді його регулярно подовжують. Диспозиція сільськогосподарських земель в Україні на сьогодні така. 27 мільйонів гектарів – це ті землі, які були розпайовані і на них розповсюджуються мораторії. І ще 5 мільйонів гектарів землі перебуває в приватній власності в статусі земель особистого селянського господарства, на які не розповсюджуються мораторії. І вони вільно продаються і купуються. 10 мільйонів гектарів землі у нас зараз умовно не переданих в оренду і які не перебувають в користуванні державних підприємств. Тепер же земельне багатство нашій державі пропонують відкрити для вільного продажу. Точніше, цього вимагає Світовий банк, аби виконати умови договору з МВФ. Україні необхідно провести земельну реформу, після якої кожен бажаючий зможе придбати собі на ділу приватну власність і розпоряджатися їм на власний розсуд. Таке тлумачення, звісно, викликало чимало побоювань в українців. Однак їх у Міністерстві агрополітики та продовольства називають не більше, ніж міфами. Перший з них – землю продаватимуть за копійки. Селяни у нас темні. Це не мої слова, я хочу підкреслити. І вони обов'язково всю свою землю розміняють на пляшку горілки, ну або на 100 гривень. І ті 100 гривень будуть підробленими, і в результаті всі-всіх обмануть і все заберуть. Звідси випливають і наступні два. Усі землі масово скуплять або вітчизняні бізнесмени і агрохолдинги, або іноземні корпорації. Прийдуть іноземці і скуплять всю нашу землю. Далі варіанти є, або вони її завантажать у вагони і вивезуть, або вони обнесуть її великими парканами і людей з цієї землі виженуть, або можновладці заберуть рейдерським способом, або ще щось відбудеться таке. Та у профільному міністерстві вірять, запропонований ними механізм дозволить нівелювати усі потенційні ризики. Покупцями сільськогосподарської землі можуть бути громадяни України, як фізичні особи. Іноземці до ринку землі не будуть допущені ніяк. Обмеження в максимальній концентрації землі – це 200 гектарів в одних руках. Це нереальний об'єм, досить малий для того, щоб через підставних осіб щось там концентрувати таке суттєво. Передбачений законопроектом і антиспекулятивний механізм. Пропонується запровадити дискримінаційний податок на перепродаж землі, яка була придбана і продається менше ніж через 3 роки після купівлі. Такий податок приблизно діє на продаж нерухомого майна. Єдине, що для землі ми придумали ставку в 50% від суми. Ця логіка, переконані у міністерстві, має сприяти відродженню середнього класу в українському селі. Навіть 200 гектарів – це достатня площа для ведення дрібного товарного виробництва. Це певні преференції для фермерів, які проживають на тій землі, де вони її хочуть обробляти. І, ймовірніше за все, ніхто не буде вкладати просто гроші в те, щоб купити 200 гектарів землі. Це будуть якраз ті люди, які безпосередньо хочуть на цій землі щось робити. Однак тут підстерігає загроза. За цінами чорного ринку землі в Україні вартість одного гектара становить від 1 до 2 тисяч доларів. І з такими розцінками купити повноцінний наділ українському селянину не під силу. Тому в Мінагрополітики паралельно розробляють законопроект про механізми кредитування. У цьому урядовцям допомагає ЄБРР. Врешті він буде передбачати, як нам знайти баланс між бажанням профінансувати купівлю землі, між тим, як знизити ризики банків і між тим, як все-таки створити стимули для того, щоб купувати землю хотіли ті і могли ті, хто хоче на ній безпосередньо працювати. Законопроекти земельної реформи і кредитування ринку землі у парламент хочуть внести єдиним пакетом. І зробити це планують лише тоді, коли парламент, як вважає пан Мартинюк, буде готовий за них проголосувати. Всеволод Прокоф'єв, Артемій Мельник, постфактум.